В одному місті в бібліотеці мешкають двоє друзів. Якось вони випадково відкрили великий секрет. Виявляється, що ночі о 2:37:19 книжки оживають. З того часу друзі із захопленням гортали сторінки книжок. Іноді мишки натрапляли на цікаві історії. Часом книги їх веселили, іноді вони жахалися побаченого. Якось мишки знайшли добру книгу. Відтоді щоночі вони читали тільки цю книгу. І кожного разу знаходили в ній щось нове, цікаве, добре. Ага, так. Це буде кулінарний шедевр. Може б ти щось простіше спік? Тістечка, наприклад. Що? Годі з мене тістечок. Я буду пекти цей торт. Але це дуже складний рецепт. Не кожен професійний кондитер з ним впорається. Подумаєш. Та я кращий за всіх цих кондитерів. Я суперпрофесіонал. Ану, не заважай. Здається, чай сьогодні ми питимемо без десерту. Так. 236 грамів борошна. Вершки. 51 родзинка. Так. Тепер у піч. Я великий кондитер. Ну, як там мій шедевр? Не вийшло. А я думав. О, підходяща рівнина. Тут і будемо будувати. Оце-то буде вежа. Висотою аж до неба. Унікально. Такого ще ніхто не будував. Побачимо, як там живе Бог. Бог, тепер ми там житимемо. Хто взагалі такий цей Бог? І навіщо він нам здався? Ми й без нього прекрасно проживемо. Годі базікати, давайте випалювати цеглу. Так, починаємо будівництво. Айда до роботи. Так, як класно в нас виходить, дружненько. Ага, разом ми сила. Які ж ми розумні, таку височенну вежу будуємо. Ми сильні, усе можемо. Ого, які ми! Ніхто не сміє нам заважати! З усього світу будуть приходити люди, щоб побачити нашу вавилонську вежу! Ага, ми прославимося! Нами всі будуть захоплюватися! Бог дуже засмутився, що люди стали гордими, і вирішив завадити їм продовжувати будівництво. Господь змішав мову людей. Вони перестали розуміти один одного. Ну що, продовжуємо нашу роботу. I don't understand you. What is lost? Що трапилося? Нічого не розумію. Нічого в нас не вийшло. Я все зрозумів. Я просто хвалько. То, може, все ж таки почнеш із тістечок? Допоможеш?